Кляні кубки для вина 17 століття каже Віктор Вєтров, завідувач сектору археології державного історико культурного заповідника Межибіж. Важлива археологічна знахідка. Ці кубки вони були е, е, доступні тільки людям, достатньо заможнім: вільможам, князям, е, графам. Заступник директора заповідника з наукової роботи Ігор Западенко каже, такі знахідки дозволяють уявити життя та побут тодішніх жителів. Кожна така річ вона розповідає свою історію. Вона є речовим доказом того давнього життя, яке забуте за часом. А ми, як слідчі часу, відновлюємо ці історії, дізнаємося їх першому, в тому наш привілей. Скляний посуд 17 століття, каже Віктор Вєтру, має свої особливості. За його словами, це й типові орнаменти на нижній частині достатньо тонкостійних для 17 століття кубків. Перший із знайдених артефактів каже Віктор Вєтру, складатиметься. З понад 10 фрагментів. Реставрація цього фрагменту зайняла майже два місяці, тому що фрагменти склави, бачите, дуже тоненькі і треба акуратно, акуратно підбирати їх один за одним. Однак це того варто. Решту кубки археологи знайшли в водозабірному колодязі, каже Віктор Вєтров. В водозборному колодязі, куди скидалось сміття, ми знайшли. Так само, фактично, колекцію кубків приблизно такого ж типу і такого самого часу, 17-го сторіччя. Археологічні розкопки, каже заступник директора з наукової роботи державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко, на території фортеці проводилися впродовж року. Знахідки ми маємо і в землі, і в мурах, і в стінах палацу, і в архівах, і в бібліотеках. Віктор Вєтро повідомив на території фортеці знаходять і уламки візантійського скла часів Київської Русі, 12-13 століть, коли на місці фортеці було місто. Друзки різнокольорові і колір свій зберегли. За словами археолога, вироби місцевих складовів за кілька століть колір втрачали. На жаль, це фрагменти дуже і дуже дрібні. Однак, навіть в самому Києві давньоруського часу таких скляних виробів знаходиться дуже дуже мало. Це було скло імпортне, найбільш вирогідна. Візантійське, жовтого, зеленого рубінового кольору. Археологічні розкопки, каже заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко, в 2018-му були плідними. Думаю, що наступний буде ще більш плідним на знахідки, тому що ми входимо, можна сказати, навіть в такий мисливський азарт, але найголовніше набуваємо системи, набуваємо навичок, що шукати, як шукати. І це все пов'язано із процесом реставрації. За скільки часу ми зможемо побачити відреставровану колекцію скляних кубків для вина, вельмож XVII століття, археологи поки не повідомляють. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.